Шлях поколінь. У Луцьку в кінотеатрі «Прем'єр Сіті» відбувся допрем'єрний показ фільму. В основі сюжету – історія одного київського хлопця, який думав, що війна на Сході його не стосується. Проте одного дня він із дружиною потрапляє на Волинь. Стрічка поєднує минуле та майбутнє – від війни українських повстанців до сучасних подій на Сході. Автор фільму каже, надихався історією нашої землячки, зв'язкової УПА. Але, зізнається, в планах був короткий документальний метр. Зйомки були і на Донбасі, безпосередньо в зоні бойових дій, безпосередньо з сучасними воїнами, сучасна техніка, сучасна зброя. Навіть стріляли бойовими патронними моментами. Одне із найважчих завдань – вдало підібрати акторів, бо шукати зовнішньо схожих на прототипи, каже продюсер, було не найкращою ідеєю. Навіть деякі актори, це київські, не завжди зуміли передати роль волинських повстанців тих часів. Тут це потрібно відчувати і не завжди справлялися. Але, слава Богу, все вийшло. Хвилювався, розповідає Михайло, за реакцію ліцеїстів, які були на першому кінопоказі. Мовляв, покоління тік-току не оцінить. Але фільм, каже, підлітків приголомшив. Серед акторів також були діти. Запевняють, переглянути стрічку однозначно рекомендуватимуть друзям. Дуже багато було взривів, спецефектів, дуже шумно. Сама зйомна площадка була доволі велика. Фільм має бути класний, мені дуже сподобалось. Складнощів на зйомках, каже юна акторка, не виникало. Не знаю, мені це легко далося. За пару дублів ми зняли нормально. Світлана, яка зіграла роль Дніпрової зв'язкової УПА, зізнається, фільми зі своєю участю дивитися не любить, але від роботи отримала чимале задоволення, бо з героїною знаходить багато спільного. По характеру вона така бойова, трішки егоїстична. І в цьому ми з нею схожі. Ігор зіграв у фільмі аж 2 ролі. У тілі ворога, каже, не дуже сподобалось, ще й друзі піджартовували. Готову стрічку ще не бачив, але впевнений, переглянути варто. Щоб підняти якийсь патріотичний дух, щоб люди бачили, як воно було. Тим більше, що він знятий на реальних событиях. Керівник кінокомплексу «Прем'єр Сіті» Петро Струк приємно здивований, що українське кіно збирає чималу кількість глядачів і завжди готовий його підтримати. Українське кіно потрібно просувати, потрібно допомагати і доносити до нашого глядача, щоб вони приходили, дивилися, знали, що є, спілкувалися з акторами, спілкувалися з режисерами, переглядали одні з перших в Україні. Зупинятися на цьому, каже Петро Струк, не збираються, бо такі прем'єри неабияк важливі для держави. Тож закликає лучан та гостей міста не оминати українські новинки, а навпаки, підтримувати своє вітчизняне. А щодо стрічки «Шлях поколінь», то її усім охочим можна буде переглянути вже навесні. Ольга Возняк, Василь Марищук, 12 канал.